Прогулюючись вулицями нашого міста, ви, напевно, звертали увагу на гарні розписані фасади деяких будинків, паркани. Отож, ви, напевно, знаєте, хто їх розписує. І до нашої студії ми запросили якраз того хлопця, який все це робить. Це Тимур Левченко. Підписується він Тімо. І якщо побачите такий підпис, то вже точно будете знати, що це саме він. Спрей-арт та стріт-арт художник. Тимур, дуже раді бачити вас сьогодні в нашій студії. Дуже тож, приятно. Оце те, що ми бачимо, те, що є деякі, звичайно, роботи ваші, деякі не ваші, але в основній масі це, мабуть, ваших рук. Справа. Так? Да, буває таке, що руки чешутся, і приходиться братися за інструменти і вдохновляти людей или прохожих в цілому. Любые маси людей, от просторабочих до художників, в принципі, можуть смотреть на наш результат. Взагалі, це мистецтво, так? Як воно відображається в нашому місті, в Україні взагалі? Чи, може, є такі художники, які вам говорять, ні, Тимур, от ти робиш не те, що потрібно? Очень много прохожих и мастеров, в принципе, любят и скептично отнестись, в зависимости от настроения, скорее всего. Угу. Да, то есть, если день солнечный, и человек наполнен вдохновением, я думаю, он поддержит человека, который берет баллончик и красит стену, либо другим инструментом. Вплоть идентификация художника, наверное, в 21 веке уже не зависит от того, кисть он держит в руке или нет. Поэтому... Ага. А вы вчилися десь малювати, чи ні? Игнорировал советы родных и наставников идти в художественную школу, поэтому, скорее всего, этот этап, когда люди перегорают, я перепрыгнул. Ага, ви не перегоріли? Ні, не перегоріли. Так хочеться є, малювати ще й далі. Що вам хотілося б намалювати із тих от фасадів, які ви бачите? Може, якісь є ще не розписані? Угу. Так як ми знаємо, що зараз, наприклад, почали займатися архітектурою і контекстом фасадов в целом, то сейчас не так просто выбирать места, где можно нарисовать. И если они все же есть, и фон довольно-таки не внушает доверия, то можно плохой фон змінити на хороший фокус. Угу. Тобто, якщо це архітектура і неприпустимо там нічого намалювати, звичайно, вона повинна бути однорідною чи, можливо, спеціально розробленою архітекторами, так, щоб вона мала якийсь колір свій, то там нічого конечно, не можна. Звісно, я підрозуміваю, що є доволі-таки много хорошо сохранившихся фасадов, которые явно не нуждаются в каком-то оформлении, в совершенствовании. И человек тоже, в принципе, должен как-то эстетично на это, под определенным углом, да, более культурным смотреть, так, на этот звичайно. Вопрос. Да, восстанавливать абсолютно верно. Хотя сейчас очень много комментариев и критики в интернете по поводу этого дела. Ну, в целом якого саме? Реставрації? Ні, не реставрації. Скорее всего, між художниками і тими, хто дійсно ухажує за состоянием фасадов. Поэтому ті, хто привык, наприклад, рисувати нелегально, либо как-то уклоняться от закона, угу. Они, думаю, будут не в восторге от современных решений. Хотя в целом, в контексте, да, там, как бы, если смотреть как архитектор и художник на состояние нынешнее фасадов и желание их сохранить, я бы поднял руку только за. Угу. Ну, звичайно, ви ж всіх знаєте, так? Хто неофіційно так бере балончики до рук. Знакомі і з офіційними, і з неофіційними. Так, так. Ну і як вони взагалі, ті, хто неофіційно десь там щось підмальовують, вони, мабуть, просто хочуть, у них такий азарт, щось десь нашкодити. Не зовсім так, просто є определенне направлення в стріт-арті, в вуличній живописі, і в контексте этой субкультуры среди художников принято рисовать на поверхности, независимо от устоев и правил жителей города. Угу. Поэтому неважно, это подземка, либо фасад здания. Тут важно, скорее всего, проявить свой стиль
на свой навык і, можливо, підчеркнути це либо формою, либо цветом. Це швидко все відбувається? Ну, за скільки годин? Ну, я знаю, що у вас роботи такі фундаментальні, ви працюєте довго. А взагалі, от, якщо поставити, наприклад, на час і взяти, наприклад, вас, ще майстрів деяких, то за скільки ви зможете швидко зробити роботу? Зависит от размера и сложности, скорее всего, еще от настроения. Поэтому если мы берем какой-то вот вообще экспромт и нарисовать подмалевочек такой вот уличной живописи, в принципе, это все делается в кратчайшие сроки, от 3 часов до 10 часов можно сделать очень крутой результат. Якщо це крупні роботи, починаємо мірити вже неділями, місяцями. Поэтому... Ви спочатку робите заготовки, так? У вас є ескізи, чи як ви приступаєте до будь-якої роботи? Так, але все одно будь-який ескіз починається з обдумування ідеї і задачі. Якщо є якась определена задача, да, настроєння, наприклад, преподнести, либо подчеркнуть, может быть, даже уколоть где-то в контексте. Есть художники, которые несут идею политического контекста, либо там, вам жанр близко. Комедии. Да, я стараюсь не затрагивать тему политики и мировоззрения, религии и всего остального, что может, да, там, задеть человека. А что вы любите малювати? Очень много разных тем есть, поэтому не ограничивайся. Мы сможем побачити. Ось мы уже зараз бачимо, что вы малюєте. Тут деякі є роботи, які ви представили. Ну, є, мабуть, ті, що в місті, так? Є ще ті, які в інших містах, так? Ви ж не лише в Дніпрі працювали. Конечно же. В общем, как? Локаціями не ограничуємося. Є різні жанри, наприклад, портретна живопись, натюрморт, пейзажная и так далее. Это если мы отталкиваемся от классики. Угу. Поэтому, скорее всего, я ограничиваюсь жанром, а не содержанием. Ага. Ну что можно на фасаде изобразить? На фасаде можно изобразить портрет, например, человека и вложить в этот портрет настроение, идею и, возможно, какой-то вот такой цветовой вот порыв, который человек будет считывать и на подсознательном уровне, и будет вдохновляться, либо же наоборот делать выводы. Ну, це дуже приємно так на фасадах, коли ось такі гарні малюнки, коли ти відчуваєш настрій і щось передається таке особливо. Ну, і ми бачимо, що тут великі такі роботи ваші, ну, тобто тут по декілька метрів. По квадратам, ну, около 200 квадратів. 250 квадратних метрів в цілому, плюс-мінус. Вот, работы от 5 до 9 этажей занимают. И в целом для многих людей они представляют какую-то определенную сложность, либо что-то невероятное. На самом деле, если разобраться, это математика, альпінізм і інші науки просто вместе сплетені. Це все разом? Да, так, все одно, у вас є міцність така фізична, бо це ж теж, от спробую так простояти, так, взявши балончик, іде і не один, їх ж треба змінювати, вони так швидко закінчуються. На самом деле все формирует желание. И, мне кажется, даже маленькая девочка смогла бы, в принципе, рисовать муралы, зависит от того, сколько бы она потратила на это время. Поэтому те люди, которые смотрят обычно со стороны на это процесс, они не меряют это все, да, там, качеством и количеством времени, проведенного над фасадом, над холстом, и поэтому как бы они так, знаете, буквально воспринимают. Ну, це взагалі важко, це така непроста робота, все одно десь на висоті треба, щоб все було закріплено, щоб було зручно змінювати ці балончики, щоб хтось вам, може, допомагав, я не знаю, підносив. Я вам подиграю і скажу, що це сложно. Ну, я знаю, Тімо, що буває, що вам теж складно, і буває, особливо це, коли холодно, наприклад, замерзають руки, хочеться щось написати, намалювати швидше, а тут умови вже не такі, як, наприклад, влітку чи навесні. Да, дійсно, холод – це, мабуть, один из немногих врагов художника, который создает муралы, потому как он создает не только для рук, фаланг, пальцев, физиологии, проблемы и трудности, но он больше создает проблему для инструмента,
Собственно, если мы имеем дело с температурой ниже нуля, краска и сам инструмент ведет себя непредсказуемо. То есть, а что, может не там намалювати? Да, там я не буду рассказывать все тонкости. А что тоді робити? Ну, от ви не так зробили, як треба було. Ну, во-первых, некоторые из материалов, которыми можно рисовать летом, они просто в силу технологии не полимеризуются на стене. Угу. И краска, если подразумевать акриловая, она не может работать с человеком ниже, ну, контактировать и с художником, и со стеной ниже 5 градусов тепла. Поэтому это действительно проблема. Приходится работать либо только баллоном, либо специальными эмалями. Угу. Плюс подготовка стены тоже энергозатратная. А что, треба ще стену готувати? Конечно. А як ви, це треба чимось полити, чи як? Не, разогревать стену вряд ли понадобится. Нужно выждать, так сказать, невлажную погодку и подготовить, желательно снять все, что может быть лишней фракцией. Ну, грунтувати ж не треба. Да, старых грунтовать нужно тоже. А потім грунтувати. Тобто це звичайна робота. Да, я даже ее не упомянул. Ага. Не упомяну здесь, потому что грунтовка все-таки это несложная задача. Ну, сложнее зачистить стену как-то механически, шпателем, еще какими-то другими инструментами. Ну, це все ви робите, так? У вас немає помічників? Да, не всегда фасад идеальный попадается, к сожалению. Но если попадается какое-то вот такое минеральное поверхность, подготовленная, либо хорошо сохранившаяся, тогда проблем нет, вперед грунтовка и сверху краска. Угу. Ну, вы же как-то разбиваете по квадратам, чи як це малюнок? Вот, кстати, интересная тема. Методик нанесения, на самом деле, очень много, поэтому это, наверное, больше всего удивляет прохожего, и он задается вопросом, как возможно нанести картинку, которую вот ты видел буквально на экране телефона в руках, и она появляется на фасаде здания. Здесь мы либо отдаем предпочтение проектору, что более просто, более, так сказать, точно. Но, если честно, проектор для некоторых художников, которые стремятся рисовать все-таки, используя глазомер, построение и академ-рисунок, кажется как бы такой уловкой и упрощенным вариантом нанесения. Ну, в целом, я считаю, это не важно, главное, ну, результат работы. Теж з собою. Ну, це ж треба. Я не рисую з проектора. Не малюйте. Я знаю, що ви не малюєте з проектора. Только математический подсчет, академ рисунок, построение, своя, ну, вряд ли универсальная методика, но есть свои наработки. Угу. То есть работаем с якобы удлиненным карандашом. Ну, так взяли олівець, так, ось так. Ну, подивились, да, это на расстоянии мы делаем замеры, сравниваем, а когда уже контактируем со стеной, это может быть и трехметровая удлиненная опалка, на конце нее закреплена кисть. И да, можно это вплоть до каких-то округлых форм размечать, до квадратов и более сложных задач. Ну, все одно розмітити ж треба, де буде серединка, де кінець, який об'єкт, де портрет, можливо, так наносить. Да, большинство времени тратишь на замеры фасада, и если уже есть один замер, от него можно отталкиваться, разбивать, дробить и формировать любую, ну, то есть, если есть один замер, можно конструкцию всю собрать. Ну, звичайно. А потім, коли, наприклад, щось не так пішло, чи можете ви замалювати це до грунтовки? Конечно. Вообще, я считаю, задача художника из ошибки сделать какое-то прекрасное такое вот, прекрасный метаморфоз. Ну, супер. Це да. У вас бувало таке? Чи ні? Чи постоянно, все... постоянно. Ошибки все время происходят. Это же метод пробы и ошибок. От общего к частному мы наносим, допустим, определенный штрих. Нам нужно спуститься с вышки, чтобы прошло минуты 3 или 4 после того, как мы сделали визуальный осмотр ошибки этой же. И ее переіграли в щось більш грамотне і достойне. Це ж транспорт потрібно. Треба, щоб вас хтось туди довіз, хтось підняв на ту висоту. Я не знаю, ну, приходиться любити висоту. Багато різних є таких моментів, які, можливо, під силу лише обраним, хто вже точно хоче і дуже вже... Це ж не... На самом деле, стати избранным очень легко. Нужно всего лишь на 20 минут подняться на АКГ локоть 22-метровой вышки или 30-метровой.
і, в принципі, все становиться на свої місця. Як говориться, рука робить, очі бояться. А перші малюнки, які у вас були, коли піднялись на висоту? Іменно з висотою, скоріше всього, з 15-го року працюємо. І до цього були попитки працювати на рівні вторих етажей, до третіх, але так, щоб вже повноцінно і постійно працювати з вишкою, то от 15-й рік мені припоминається. Дійсно, був деякий страх і переживання, коли піднімаєшся на техніки. Ще старого образця, по суті, не завжди є страховка, ну, це все якби умалчується. Ну, не треба це відпускати, тому що ми ж всі розуміємо, що така робота, вона вимагає зусиль. І якщо художник вже звикає, він там вже на горі, наприклад, так, то декілька годин провівши, то, звичайно, що він вже буде себе почувати непогано. Там. Головне не забути, що ви на висоті. Тому ми вам і бажаємо успіхів. Іноді хочеться порхнути, звісно. Щоб ви не забували, так, щоб малювали в своє задоволення. І, звичайно, кожного разу, щоб вдосконалювали свою майстерність і зробили саме ту роботу, якої давно вже хотілося. І будемо стремитися. Так, звичайно. І при вашій підтримці, якщо люди будуть звертати увагу, підтримувати і приймати участь в дискусіях, тому що ці питання часто піднімаються, як в соціальній сіті, так і в цілому, в общому пространстві жителей міста і культурний вопрос, я думаю, він і в сучасному вопросі рішається теж. Надіюсь, ми не будемо ограничуватися архітектурою, будемо створювати нові локації творчі для нових созидателей. Молоде покоління підростає, смотрить, бере примір і, надіюсь, буде розвиватися. Звичайно, головне, щоб це було професійно, щоб люди знали, що вони роблять, як, і щоб, звісно ж, були культурно підкованими. Дуже дякуємо вам, Тимуре, що прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться, щоб справді ось таке натхнення все ж залишалося у нас. Якщо будете йти містом і дивитись на різні фасади, то зверніть увагу, можливо, десь там є підпис Тімо. Це якраз той гість, який був сьогодні в нашій студії. А ми прощаємося з вами до завтра. Зустрінемось вже о 13:30. До побачення.